Після несприйняття кандидатури керівника Держгірпромнагляду житомирський губернатор вирішив всі подальші призначення виносити на громадське обговорення. Так, 24 червня громади взяли участь в обговоренні призначення 9 головних лікарів медичних закладів Житомира, у яких закінчується термін контракту. Для участі в заході зареєструвались 37 громадських організацій. Кожен кандидат на посаду звітував про досягнення очолюваного медичного закладу. Першим виступив головний лікар обласної клінічної лікарні імені Гербачевського Михайло Борщівський. Якщо порівняти той час, коли я прийшов в обласну лікарню і в лікарні лежало просто, лікувалося 18 тисяч пацієнтів, то зараз 28 тисяч пацієнтів лікується, тоді було 1080 ліжок, зараз 825 ліжок, 21 був ліжкодень, сьогодні він 10,5, виконувалося операцій на той час 9 тисяч, 10 тисяч, то сьогодні ми маємо 15 тисяч операцій. І якщо взяти по амбулаторно-поліклінічній службі, то в рік було відвідувань десь 116 тисяч, сьогодні ми маємо 275 тисяч відвідувань. Рівно наполовину, за словами лікаря, за останні 5 років зменшилась і смертність у лікарні. Я, коли прийшов на посаду, було 2,2 летальність, сьогодні 1,1. Це на рівні України досить пристойний показник. Активну участь у обговоренні взяли громадські активісти, які акцентували на недоліках роботи лікарів. Зокрема, повідомили, що до координаційного центру громадських організацій Житомирщини поступило безліч скарг щодо поборів, здирництва з хворих та незадовільну роботу працівників обласної клінічної лікарні. Осівчук Андрій Володимирович, місто Новоград-Волинський, тут далі його домашня приватна адреса, скаржився на незадовільну роботу працівників обласної клінічної лікарні, розквіт корупції, здирництва, поборів у лікарні, ненадання належної медичної допомоги. Рудницький Георгій Леонідович, житомирянин, скаржився на порушення медичної етики, зверхнє ставлення лікарів до пацієнтів, халатне непрофесійне відношення медичного персоналу лікарні, в даному випадку хірургічне відділення, до своїх трудових обов'язків, що призвело до його інвалідності. Список таких скарг, каже активіст, великий, тому зачитую лише основні. Крутикова Поліна Миколаївна, СМТ Гродниця, Новоград-Волинського району, скаржилась на порушення права пацієнта на вибір лікувального закладу та відмову надання направлення до інституту урології сину, інваліду з дитинства, несвоєчасне надання консультацій та виклик для надання допомоги інститутом урології, порушення протоколу лікування хворого, вимога купувати медичні препарати, які не мали використовуватися при встановленому діагнозі, що призвело до великих матеріальних втрат. Також активісти звинуватили лікаря клінічної лікарні у махінаціях при тендерних закупівлях та перевищенні службових повноважень. Окремі ремарки звучали щодо його причетності до Партії регіонів. Далі громадськість обговорювала керівників інших закладів, зокрема Житомирського перинатального центру, обласного центру крові та кількох аптек. Результати громадських обговорень будуть подані до обласної ради. Рішення щодо призначень прийматимуть на сесії.